психического здоровья. Добрый вечер. Так что мы в эфире. Меня зовут Дмитро Кобець. В Кировоградській психіатричній лікарні примусово утримують цілком адекватну людину. З такою інформацією до нас звернувся депутат міськради Михайло Демченко. В Україні такі заяви не випадковість, не рідкість. Деякі стають приводом для резонансних розслідувань, адже досвід радянської системи каральної психіатрії сьогодні застосовується навіть у вирішенні певних побутових конфліктів. Принаймні, в деяких містах такі факти були оприлюднені. Отже, чи так вже просто потрапити до психлікарні? З яких обставин громадянин України чи громадянка може опинитись в психіатричній лікарні? Про все це ми говоримо сьогодні з наступними учасниками. Ірина Слівка, лікар-психіатр Кіровоградської обласної психіатричної лікарні. Олексій Мягкий, суддя-спікер Ленінського районного суду міста Кропивницького. Ганна Калініна, виконуюча обов'язки начальника відділу судової роботи та міжнародного співробітництва, це територіальне управління юстиції в області. Андрій Фоменко, психолог та керівник Центру ресоціалізації військових коловорот. І Михайло Демченко, депутат Кіровоградської міськради. Ну і тут ще варто зазначити, що член суду присяжних. Отже, Михайлович, людина опинилась в психіатричній лікарні. Вона там опинилась за рішенням суду. Одразу відкрию карти. Ви член суду, за рішенням суду присяжних, я так розумію. Так, так, так. Діло в тому, що… Звідки така переконаність в тому, що це все незаконно? Ви знаєте, стверджувати 100% я не можу. Оскільки дійсно людина потрапляє в психіатричну лікарню за рішенням суду, там визначають діагноз у психіатричній лікарні, потім ці документи подають до суду, і суд вирішує питання, чи можна примусово лікувати цю людину чи ні. Так от в цій історії, про яку зараз іде мова, двоє присяжних не погоджуються з рішенням суду, але, на жаль, в силу різних обставин вони не пишуть певний документ, який називається «Особлива думка», розумієте, в силу різних обставин. Але потім широко обговорюємо ці історії. Значить, основний момент, який, який суд повинен назвати факти, які можуть ствердно говорити про те, що людину треба відправити. Це людина є небезпечною для суспільства. Розглянемо конкретно епізоди, за якими є закон про психіатрію, ми частково торкнемося головних тез цього закону. Ви знайомі з цією жінкою? Ви її бачили? Яке враження вона на вас справила? Я знаю, що ви відвідували. Ви знаєте, до мене звернулися люди, коли відбулася ця історія судова. До мене звернулися і розказали мені цю просту історію. Достеменно ті люди, які безпосередньо брали участь в засіданні. І ви знаєте, вони просто не були абсолютно згодні з рішенням суду. Не були згодні з рішенням суду. І це явилось причиною того, що вони звернулися до мене, а я в подальшому до телерадіокомпанії. Ну, я бачу ситуацію, коли почали вивчати цю ситуацію. Я на днях, до речі, був у цій жінській психіатричному закладі. Ну, я вам скажу, от таке приміщення 1,5 на 2. Там знаходяться 11 чоловік. Відвідувань. Тобто поговорити з людиною, на жаль, чи може на радість, чи на жаль, я не знаю. Якраз в цей момент прийшов син, який безпосередньо впливав на рішення. Він законний опікун, я так розумію. Ну, нема тепер ще рішення, про визнання людини недієздатною. Яке враження вона на вас справила? Ви знаєте, вона не, не спеціаліст. Вона не тільки на мене, вона на всіх вражила. Це людина, як я кажу, голубої крові, це інтелігентна, вихована людина. Це просто лікар, ви розумієте? В своїх думках, у своїх ствердженнях. Вона має зв'язну мову, пам'ятає дуже гарно дати. Ну, просто вони кажуть, що просто такого не може бути, щоб така людина потрапила туди. Але є рішення. Так оця жінка ж розказувала на суді, я дуже важливий факт. Каже, що до неї приїхали, заламали їй руки, бригада психіатричної лікарні, і повезли туди. А вона не могла не позвонити звідтіля, нічого. І от вона потрапляє на суд. Ця жіночка потрапляє на суд. І судді каже, я безправна. Мені заламали руки, повезли туди, я не можу позвонити, нічого. Коли на днях я буваю в цьому суді, був, зустрівся буквально. А в якому суді, до речі? Ой, вибачте, ну, в суді, не будемо говорити. Ні, у нас просто є суддя-спікер Ленінського районного суду. Кіровського. А це от, бачите, ну… Кіровського, не знаю, на щастя чи на жаль? Кіровського суду. Ну, я не можу ж звинувачити суддю, вона приймає законне рішення іменем революції, вибачте, іменем України. Але ті присяжні не погоджуються. Але в силу, я сказав, обставин, вони не підписують цей документ. І от виходить так, що десь, видно, не наполягли.
Ви розумієте, на чому? І я так вважаю, поспілкуючись з цією жінкою, вчора буквально в психіатричній лікарні, я, до речі, запросив свою помічницю, ми просто дивувалися, що людина абсолютно здорового глузду потрапила туди якимось чином. Ну, про причини, очевидно, ми скажемо пізніше. Добре, я так розумію, що і сама ця жінка, вона заперечувала своє лікар. Утримання. Лікар. Вона лікар? Ні, ну я на пенсії. Да. Одним словом, давайте поки що по процедурі. Я так думаю, що до діагнозу ми ще дійдемо, якщо він встановлений, а він да. має бути встановлений. Пане Мягкий, власне, яка процедура рішення суду про примусове утримування і лікування в судах? Як відбувалась ця справа? Чи відбувалась вона за процедурою, за законом? В психіатричному закладі, не в судах, а в психіатричному лікування, да, ви помилились. Наразі йде мова про, так би мовити, примусове поміщення особи, так. примусову госпіталізацію. Тобто з метою надання психіатричної допомоги. Дана процедура, яка, як зі слів, тому що зі справою власне не знайомий, я розумію, відбулася в Кіровському суді міста Кіровограда, місто Кіровограда, так він називається, назву не змінено. До цього суду звернулася представник, напевно, оскільки така справа може бути розпочата, ініційована лише представником спеціальної медичної установи, яка надає цю психіатричну допомогу. Тобто, я так розумію, це була Кіровоградська обласна психіатрична лікарня. Власне, якщо дана заява надійшла до суду, у суду немає ніякого іншого варіанту поведінки, лише її розглядати. Дана заява розглядається в межах та за правилами окремого провадження. Обирається головуючий суддя, обирається двоє присяжних автоматизованою системою документообігу суду. І в цьому складі справа розглядалась. В ході розгляду справи вивчаються ті докази, на які посилається сам заявник, тобто психіатрична лікарня. Головний доказ – це, мабуть, що експертиза, судячи за цього. Обстеження. Це осмотр, заключення комісії врачей-психіатрів, да, в яку входить лечащий врач відділення і головний врач. Значит, в комиссию входят два или более членов. Значит, подается в суд заявление, плюс к этому додається вот это вот заключение комиссии ВКК, да, комиссии. Угу. И на основании этого суд рассматривает данное дело. В судебное заседание доставляется пациент с отделения в сопровождении лечащего врача. В суде могут присутствовать родственники, соседи, все, кто участвовал, скажем, в процедуре госпитализации. Кто выступает инициатором, кроме родичів, кроме специализированного закладу? Никто не может выступить. Никто. Тільки лікар-психіатр або представник закладу. Там просто процедура, вона чітко виписана в законі України про психіатричну допомогу. Тобто, якщо лікар-психіатр сам встановлює, що дана особа потребує госпіталізації проти її волі, він сам приймає таке рішення, однак відразу повідомляє спеціальну лікарську комісію. І ця лікарська комісія надалі приймає рішення, чи дійсно дану особу слід утримувати в спеціальній медичній установі, чи слід її звільнити як таку, що не потребує. Я правильно вас розумію, що суддя може ухвалити про примусове лікування навіть всупереч рішенню комісії? Я наразі... Чи якщо її немає? Я наразі розповідаю про процедуру. Врач, я могу судя сказать, може да? прийняти таке рішення. Якщо немає рішення врачей-психіатрів комісії, діло не йде в суд. Діло не йде в суд. Да, добре, тоді інша обставина. В нашому випадку є суддя і двоє присяжних. І ці присяжні, я так розумію, не погоджувались з висновками комісії, медичної комісії. Суда, вони не погоджувалися. І не погодились відповідно з рішенням судді. Так. Ну, зачекайте. Які аргументи тут головуючі? А ніяких аргументів тут бути не може, тому що є чітко виписана формалізована процедура. Коли особа йде в якості присяжного, виявляє своє бажання бути присяжним, нікого ж не можна примусити бути присяжним. Тобто особа виявила своє бажання, зібрала певний перелік документів, подала їх до райвиконкому, який формує цей перелік присяжних, подає відповідно до суду.
І вона, коли приходить до суду, я за період свого розгляду цих справ, цієї категорії, як ми обговорювали ці питання з колегами ще колись, тому що це питання ніколи не було проблемним, ця категорія справ не викликала ніколи сумнівів, проблем, скандалів, ну, нічого до сьогодні такого не було. І, власне, всі присяжні, всім присяжним, які приходять до суду, їм роз'яснюється їх права, те, що у них є права з винесення, з ухвалення судом рішення на рівні суддей. Вони користуються всіми тими самими правами. Вони можуть в судовому засіданні досліджувати докази, задавати запитання всім присутнім. І вони, як наслідок, знають, можуть написати окрему думку, якщо вони не згодні з рішенням. І це їх є не тільки правом, обов'язком. Якщо вони дану окрему думку не написали, то вони автоматично погоджуються з рішенням. Вони автоматично, вони погоджуються з ним. Вони погоджуються з ним. Ми можемо жити по законам, а можемо жити в хаосі. Якщо дана процедура є формалізована, вона виписана. Тобто, якщо присяжний не пише окрему думку, тобто він згоден з думкою судді. А це відбувається не так, як в американських фільмах, про де суди. Тобто, виходить представник присяжних, їх там, до речі, 11, там, чи да. Скільки, не двоє чомусь. І він каже, суддя питає, винен чи не винен? Суд присяжних каже, ми вважаємо, що не винен. У нас інакше, так? У нас, якщо присяжні мовчать... І кримінальні справи. Так, ну, це трохи, діло, це трохи інше. В Сполучених Штатах Америки така процедура лише визначена за кримінальним судочинством, в особливо тяжких категоріях справ, там, де було 19 присяжних, там не 11, 19 їх. От у нас законом виписано, що двоє присяжних приймає рішення, і дане рішення приймається шляхом голосування в нарадчій кімнаті. Тобто, якщо рішення підписано головуючим суддею і двома присяжними, тобто вони голосували за автоматично. Було підписано рішення присяжних? Так, вони підписали. Я сказав силу обставин. Я сказав про це. А що таке сила обставин? Поняли. До речі, як можна прокоментувати цю дію присяжних? Вони вважають, я думаю, в них є аргументи вважати, що ця жінка є абсолютно психічно здоровою людиною. Тим не менше, вони підписали проєкт, як це сказати, рішення. Рішення суду, відповідно, погодились з тим, що ось суддя визнав. Слід зазначити про те, що Кримінальним кодексом України встановлена ціла низка гарантій саме додержання прав людини. В даному випадку не тільки це встановлена кримінальна відповідальність, і в даному випадку її несуть не тільки присяжні, а хотілося б ще зазначити про те, що сам і суддя також є суб'єктом злочину, тобто особою, яка несе кримінальну відповідальність за завідомо неправосудне рішення. В даному випадку чинним законом про кримінальну відповідальність встановлено також відповідальність експерта за неправомірний висновок. І встановлено також відповідальність за поміщення особи саме до психіатричної лікарні. І лікар, який виносить такий висновок, він також несе відповідальність. Тому можна сказати, що права особи в даному випадку захищені. Але захищені формально. Погодьтесь, якщо... Добре, так запитаю. Присяжні тепер можуть відкликати свій голос, своє рішення, пояснивши це тиском обставин, будь-що, будь-чин. Сказали, ох, ви знаєте, ми... Ну, були такі прецеденти взагалі? Оскільки процедури відкликання голосу присяжних немає. Вона не виписана. Поруч з цим існують гарантії незалежності судді. А так як на присяжного поширюються всі гарантії судові, тому присяжний, в разі якщо на нього мав місце тиск, в разі, якщо були якісь певні обставини, за яких він був, як зі слів, він вимушений був підписати дане рішення, ні, то це є грубим порушенням. Це є грубим порушенням. Тобто тоді справа йде на апеляцію? Справа не йде на апеляцію. Присяжний має право написати до Вищої ради правосуддя, з цього приводу свою заяву, і далі Рада правосуддя, компетентний орган, буде приймати рішення відповідно за цими обставинами. Дозвольте, я просто добавлю тут, що ті обставини, мабуть, цікаві обставини. Ну, тобто, людей призначили присяжними, але в силу, не знаю, яких обставин, з ними не провели відповідне заняття. Не навчили. Роботі. Тому саме з цим питанням, після цієї події, я звернувся в державну у нас судову адміністрацію, сказав, будь ласка, проведіть заняття з цими людьми, щоб вони знали, що, як, і де робити,
робити, як підписувати. І буквально на днях Державна судова адміністрація, так називається, да, по-моєму, ваша структура, вона провела такі заняття, де детально роз'яснила всі моменти кожної справи. От за це ми їм вдячні. Але тут є недолік. Тут така штука, що це сталося після того, як людина після того. Тепер всі вже знають, як треба вести, як писати, які документи і все. Оці обставини. Пані, тепер до такої медичної складової. Яким чином ця жінка опинилася в полі зору вашої установи? Я потім процитую, що вона казала на суді, та, власне, от пан Демченко це сказав, увірвалася в квартиру амбали, без пояснень, руки, ноги заламали і так далі. Яким чином? К нам обратився син больної. Объяснил, что ведет себя неадекватно, очень много жалоб от соседей. Все это написал в письменной форме, в плане заявления. На основании этого заявления врач выезжает на дом, поскольку пациентка отказывается посетить врача в нашем учреждении. И при непосредственном осмотре именно врачом-психиатром, специалистом, выясняется, что больная находится в тяжелом психическом расстройстве, да, и отказывается лечиться. И именно врачом-психиатром было принято решение о том, что ее нужно госпитализировать в наше учреждение в принудительном порядке. Вона приїжджає, в мене є запитання. Да. Вона приїжджає разом із бригадою, яку викликають? Врач-психіатр виїжджає самостійно. Тобто вона попередньо обстежила, конечно, прийняла рішення, тоді да, приїхала бригада? Ні. Процедура несколько другая. Потом опять прийшли син. Значит, сначала написали заявление на осмотр пациентки так. На дому. После осмотра пришел сын, возможно, соседи, по-моему, да. И написали уже заявление на принудительную госпитализацию. Тобто і сусіди – це теж обставина така, на яку треба звернути. Один сусід. Що сусіди теж фактично засвідчили не на користь. Насколько я знаю, сосед даже был в суде. Ага. Насколько один сусід. Да, после этого врач пишет направление, в котором указывается, что больная нуждается в госпитализации без ее согласия. Это направление передается на скорую помощь. Вы сказали, она была госпитализирована нашей бригадой. У нас нет бригады в больнице. Я не утверждаю, да. Госпитализация... Вот там есть же бригада, как психиатричная, швидкої допомоги. Да, совершенно верно. Это бригада на скорой помощи. Это как все звонят, 103. Угу. Там есть психиатрическая бригада. Ага, выезжала... психиатрическая бригада. Крутили ее там, не крутили, я вам сказать не могу, я там не присутствовала. Но сколько я работаю, я не сталкивалась с такими признаками насилия никогда, чтобы психиатрическая бригада там скручивала, била, избивала. Там. Да не, ну это Коля сказал. Высоцкого зафиксировали, так? Они просто взяли и поместили. Фиксация, если идет агрессия, если идет нападение на работников скорой помощи, да, фиксация возможна. Але в данном случае мы не знаем, что была такая фиксация. Андрію, власне, дуже тонка межа між здоровою психічною людиною і нездоровою. Я розумію, що ви не бачили цю жінку очевидь, але тим не менше, де та різниця по-вашому? Де вона полягає? Не всіх хворих психічно варто госпіталізувати. Безусловно. У мене немає підстав вважати, що там, ну, якби лікарі не розберуться з постановкою діагнозу. Мене цікавить інше питання. У порядку примусової госпіталізації, там, здається, це 397-й закон від жовтня 2000 року, там вказано, що людина має для того, щоб її примусово доставити, да, там, до лікувального закладу, це може бути, значить, рішенням там правоохоронних органів, навіть під час там слідчих і дослідчих заходів, але має бути скоєна протиправна дія. У мене питання: була в цьому випадку протиправна дія? Тобто, дивіться, що виходить. Я безперечно розумію, що я не знаю там обставин, да, і я також не знаю, як я не юрист, і я не толкую там, да, закон. Мене питання в іншому. Якщо дійсно була протиправна дія, це зрозуміло, її можна об'єктивно зафіксувати. Так, да? Тобто людина щось зробила таке, що зашкодила комусь або що. А отаке тлумачення, от тепер повертаюся до вашого питання, як неадекватні дії, оце в мене викликає, ну, іронію, тому що, а що таке неадекватні дії? Мені теж може здатися, що бабуся під під'їздом веде себе, поводить неадекватно.
А комусь здасться це абсолютно природною формою поведінки. Все, що не несе соціальної загрози, ми можемо сприймати, в принципі, як ну, соціально-адаптивну форму поведінки. Тому у мене, як у психолога, викликає питання от саме це. Угу. Чи загрожувала її поведінка комусь або їй самій? Я б хотіла з цього приводу деякі уточнення внести. По-перше, необхідно розрізняти, що чинним законодавством України встановлено дві такі основні категорії. Це застосування примусових заходів медичного характеру. От про що йде мова у разі вчинення суспільно небезпечного діяння або кримінального правопорушення. Нема такого. Ці підстави передбачені кримінальним кодексом України. Це статті 93-94. Ще одне – це госпіталізація до психіатричного закладу у примусовому порядку. В даному випадку саме про це йде мова, оскільки особу госпіталізували примусово за наявності у неї певних ознак. Це хронічний стійкий розлад. І тому це тяжкий психічний розлад. Так. Тому це дві категорії, які не треба путати. Тобто в даному випадку госпіталізація можлива і за наявності, і за відсутності. Лише за наявності діагнозу. Хронічний стійкий психічний розлад. Тяжкий психічний розлад. Важкий розлад, так? Так. Питання в іншому. Чому він проявився? Питання в іншому. Я розумію це, і так дійсно це прописана процедура, але питання в тому, хто засвідчив її такі дії для того, щоб її в примусовому порядку доставити до лікувального закладу для обстеження. Дії. Людина не виявила згоди до цього, тобто її все одно відправили. Отут така тонка межа, тобто чи дійсно, ну, а може хтось спровокував чим це? Вона небезпечна? Хвилиночку, ми ж говоримо про те, що вона небезпечна. Чим вона небезпечна, що, який вона зробила вчинок, який став підставою для хвороби? Я сказав, вона була в полі зору психіатрів до цього? Раніше? Так, раніше. Да. Була. Скільки років цій жінці? Років під 70, так. Да. За 70. А діагноз, я не знаю, вправі я питати вам, так? Тобто я до чого веду? В суді не було просто названо. З роками люди суді, похилого віку извините, часто… В суді діагноз завжди звучить. Значить, в суді не було названо, що жінка раніше притягувалася до цієї, до психіатричної… Ну, не притягувалася, а… Можна розставити дещо, деякі крапки, тому що у нас дискусія трохи не туди йде. Є стаття 14 закону про психіатрію, вона визначає, я зацитую, підстави для госпіталізації особи до психіатричного закладу в примусовому порядку. Їх дві. Особа вчиняє, чи вчиняє дії, чи вчиняє реальні наміри вчинити дії, що є собою безпосередню небезпеку для неї чи оточуючих, або неспроможна самостійно задовольняти свої основні життєві потреби на рівні, які забезпечує життєдіяльність. Цей факт відсутній. Тобто ніякі порушення закону або порушення або сам по собі діагноз. Загроза сусідам. Загроза сусідам, да, вона має бути реальна, і ця загроза вона встановлюється в лікарську комісію. Або ми ж не можемо знати форму, коли вона кинеться, извините, на сусіда. Тобто потенційна загроза. Так. Потенціальна загроза, безусловно. Понимаете, нас же потім обвинять, а що ви делали, чому ви не приймали ніяких... Скажіть, будь ласка, наприклад, секунду. Да, хорошо. Відкриває, от був випадок, відкриває газовий кран чи вентильце і залишає... Це теж загроза життя. Ось це загроза, справді. В даному конкретному випадку... А яку вона зробила? Почути принаймні одну таку, що вона погрожувала сусіду, вона... Ну, з ножем бігала, там когось зарізати намагалася, чи що відкрутити, що, яка була причина? Конкретно? Так. Да. Ну, я не участвовала в этих делах. Единственное, я знаю, что там многолетние, очень долго писались жалобы во все инстанции, ну, везде. Ну что? А если водоканал уже устал нам писать, говорят, что заставляют давайте послухаем про приходить снимать пробы воды, извините, в квартиру, потому что она отравлена, или там соседи что-то поделали. Погано. Вы понимаете, если человек считает, что соседи ей что-то поделали, это в любой момент. Та це є примусово? Оце загроза чи звідси? Це є підставою, якщо вона вас... Однозначно не може розглядатися як загроза, тому що, дивіться, коли звернемося до законних там підстав для того, щоб людину притягнути до кримінальної відповідальності, так? Скільки раз звертаються члени родин, іноді і подекуди, і я ці випадки знаю, тому що у нас таке трапляється, ну, якби проговорюються такі ситуації, коли дружина або чоловік звертаються до правоохоронних органів для того, щоб вони привели порядок там побутове насилля або ще щось, да? Ну, це фактаж суть
суттєвий в суспільстві нашому на сьогоднішній день. Так от у мене питання виникає. І ніхто їх не притягує до кримінального, тому що це битовуха. Да, от таке слово битовуха. А тут, будь ласка. А тут дивіться, на підставі, я знов таки, я не вважаю, що там діагноз поставлений невірно або що, але на підставі того, що людина пише куди-то письма, вибачте мене, так ну кого завгодно, так половину я до чого веду, так половину активних людей нашого суспільства, пасіонарів, можна вибачте на такій підставі, тому що вони ходять, да. Вони звертаються до когось, вони тривожать людей. Їм здається, що хтось не виконує свої обов'язки, там передбачені там законодавством. Ну так давайте. Ну, наскільки я ще знаю ту ситуацію, значить там неоднократно обращались правоохоронці. Органи, і син, і сусіди, і були протоколи, наскільки я знаю, в суд пред'явлений, да, що визивались. Не було ніяких протоколів в суді. Я знаю, що було. Але давайте, хвилиночку, давайте розглянемо далі. Людину поміщають в диспансер. Вона там обмежена в своїх правах повністю. Вона не може позвонити. От уявимо собі таку ситуацію. От мене відвезли туди, заламали руки чи не заламали, просто відвезли і все. Я маю право кудись позвонити. Знаєте, що мені кажуть? Закон про психіатрію, який говорить, що після вердикту комісії, наступний вердикт може бути через 3 місяці, якщо я не помиляюсь. 6 місяців. 6 місяців є. Значить, вердикт о снятии, да, принудительного лечения? Так. Нет, я бы так не сказала. Значит, при улучшении психического состояния пациента... Раз на месяц. При улучшении... То, что сама людина может звернуть до лекаря? Конечно. Или в последующем человек понимает, вот что это была болезнь и согласен в дальнейшем лечиться добровольно. Все? Та вона була згодна, вона в суді сказала, що в суді... Ну, одним словом, Андрій правий в чому, що адекватна поведінка – це доволі така умовна категорія і залежить від багато чого. Від обставин, від оточення, від стосунків, від багатьох чинників. Давайте просто зараз на секунду відволікнемось. 100 років тому, от як би сприймали наших сучасників, так? Деякі цікаві факти з минулого. В минулі часи потрапити на дурку було дуже легко і за набагато менше дивацтва, ніж зараз. Наприклад, в 1890 році в США перелік показань для госпіталізації в психіатричну клініку був дуже великим. Ти міг потрапити туди за моральну поведінку, за спілкування з поганою компанією, за недостатню або надмірну релігійність, за те, що кобила брикнула тебе в голову, за те, що ти побував на війні, або за те, що твої батьки – двоюрідний брат і сестра. Читання теж входили в цю категорію. Вважалося, що воно веде жінку до божевілля. Чимало дівчат провели роки в психушках тільки тому, що їх застали за читанням, скажімо, о 5-й ранку. Майже 100 років тому гомосексуалізм теж вважався психічним захворюванням. Одна дамочка, наприклад, просто вбичила в психлікарні кілька років тільки тому, що їй подобалося носити брюки і возитися з технікою. Сьогодні психлікарні теж не відчувають брак пацієнтів. Україна посідає перше місце в Європі за кількістю психічних розладів. Згідно статистики, близько 2 мільйонів українців страждає психічними розладами. Тож перед тим, як розповідати, що ти реально зустрічався з інопланетянами, варто зважити, а воно тобі треба? От насправді то не смішно сьогодні виходить, принаймні для цієї жінки, про яку історію, яку ми обговорюємо. Нагадаю, що це історія про примусову госпіталізацію до психіатричної лікарні. Давайте поговоримо конкретно про те, як людину визначити здоровою чи хворою. Адже стаття 3, закон про психіатричну допомогу, говорить. Своїми словами скажу, що ми вважаємось абсолютно здоровими всі до того моменту, поки не буде встановлено зворотність. Презумпція психічної. Презумпція невинності, так? Так от, невинуватості. Дайте. А хто? Дайте давайте ще раз. Хто? Что? Сусіди дали свідчення. А, нет. Поставить діагноз, заподозрить, поставить психический діагноз може тільки врач-психіатр. Но... Без всяких свідчень, без сусідів, без заяви, без громадських організацій. Ви ж розумієте, що ми не ходимо по квартирам і не виявляємо психічні болезні. Тобто к нам поступають свідчення, письменні свідчення, усні свідчення. І чоловік пише заявлення, да? Родственники, часто сусіди, іноді наші пацієнти не мають родних. Да? И к нам обращаются соседи с просьбой помочь данному человеку, поскольку есть такие, вот как мы говорим, тяжелые психические расстройства, человек не понимает, что он болен, он считает, что все вокруг больны, а он здоров.
Поэтому выезжает специально врач, специалист, только врач-психиатр может сказать, есть там, можно заподозрить, есть там психическое расстройство или его нету. До этих пор человек считается психически здоровым. Чи бували випадки в історії Кіровоградської, в даному випадку обласної лікарні психіатричної, коли діагноз скасовували? Через певні обставини, через час? І яка була, які наслідки? Діагнози є різні, і буквально чоловік може виздоровіти. А, просто він виліковувався? Конечно. А коли діагноз був хибним? Наприклад, ну, давайте я до суду звернусь за допомогою. Коли діти пишуть скарги на своїх батьків і кажуть, що вони психічно хворі, батьки, з метою заволодіти житлом, наприклад. От в чому, ось в чому були такі випадки, наприклад. В чому я вбачаю саме таку історію? І тоді діагноз апріорі, я так думаю, неправильний. Тобто лікар написав не те, що є насправді. Ну, для того, щоб підтвердити діагноз, да, потрібно провести обслідування. Для цього чоловіку можна предложити лечь в стаціонар добровольно для обслідування, не лечення, обслідування, угу. Да, которое длится в пределах 10 днів. А де гарантія, що це буде саме все? І опять-таки комісія врачей-психіатрів збирається і виносить окончательне рішення. Болен чоловік или здоров? Комісія обмеженого кругу. Головний лікар, фахівці будуть визначати. Скажіть, будь ласка, суддя може керуватись власними переконаннями, відчуттями, можливо? Тобто він має на руках висновок експертів. Мабуть, ні. Да, і заключення комісії. Тим не менше ухвалює абсолютно інший вирок. І таке бувало. Буває. Ну, а якими? Дивіться, по-перше, окреме провадження за Цивільно-процесуальним кодексом – це спеціальна процедура, під час якої суд за власною ініціативою може збирати докази. Тому, якщо у судді або у присяжних удвох будуть сумніви з приводу висновку комісії медичної щодо встановленого діагнозу, встановлених показань до лікування, наприклад, примусове чи амбулаторного примусового лікування, суд може за власною ініціативою призначити експертизу навіть до іншої медичної установи, наприклад, Дніпропетровську область, чи ще кудись. Стаціонарну експертизу. Це можна вважати незалежною психіатричною експертизою? І взагалі, чи існує така? Тобто, давайте у нас от проводити не в Кіровоградському, а в іншому місті. Тому що ось пан Демченко, наприклад, вважає, що кіровоградські лікарі-психіатри заангажовані в даному питанні. Ну, це діло лічне. Але тим не менше, є така можливість чи ні? Я скажу так, що будь-який людина, який не согласен з рішенням нашої лікарні, може обратитися в Київський інститут психіатрії і неврології, в Харківський інститут психіатрії і неврології, і пройти обслідування там, незалежно. Ми знаємо, що ця жінка не погодилась. Тут одне питання є. А як вона може захищати? Абсолютно правильно. Ми, якщо вона на суді сказала, що вона не погоджується з примусовою госпіталізацією, це означає, що вона не погоджується з діагнозом. Справа в тому, що людина після того, як опиняється в психіатричній клініці і перебуває на лікування примусово, да, отримує, то вона, вона ж не може звертатися. А тут виявляється, в цьому конкретному випадку, я не знаю, знов таки я кажу, я не говорю про те, що чи правильно, чи неправильно встановлено діагноз. Да, ми це не розглядаємо. Ми говоримо про взагалі права пацієнта психіатричної клініки. Чи може він, будучи одним, да, не маючи назовні підтримки, замовити по собі незалежну, так би мовити, незалежну психіатричну експертизу, тому що це все одно буде нічого психіатрична експертиза із закладів Міністерства охорони здоров'я. А незалежною такою, яка би існувала в якомусь іншому вигляді, у нас взагалі не передбачено. Тобто, можна не чи можна сподіватися на те, що... Ну, я вам скажу так. Значить, даний пацієнт написав апеляцію. Значить, може? Може обратитися? Хвилиночку. Да? Суді. Я так розумію, да. Юстиція має отримати. Скажіть, в нашій больниці працює юстиція. Ні. Апеляція подається до суду вищої інстанції. Тобто вона може обратитися? До обласного апеляційного суду. Да. Я ще хотіла додати, що у нас працює юрист. Любой пацієнт може бути обратиться к нашему юристу. Может обратиться непосредственно к главному врачу для решения. А зовні він може кудись звернутися? Не зовні всередині, как? Зовні. А чому ви вирішили, що вона ограничена в телефоні? Ну, є просто таке припущення, що юрист залежний від головного лікаря. Хвилиночку. Ну, так можна сказати, що всі ми від кого-то зависимо. Хвилиночку, дозвольте мені. Я... Ну, всі ми від кого-то зависимо. Пане Демченко, дозвольте мені. Ну, давайте, дозволяю. Значить, больні не ограничені взагалі. Обмежені.
Ну, я там працюю. Я скажу, я приходжу у лікарню і кажу, а чого у вас нема тут телефону, де людина могла б прийшла? Вони кажуть, а у нас там є? Якщо правильно. Треба, ми даємо мобілку. Скажіть, правильно. Будь ласка, ми ж можемо дати. Хто проконтролює? А на вході людина може підійти до телефону і позвонити своїм друзям, чи сказати, робіть що-небудь. Або я позвонити в водоканал і сказати, що замінили. Ні, вона може позвонити і сказати, що у неї в котлету не докладають м'яса. А куди вона може позвонити? Скажіть, будь ласка, коли вона обмежена? Є, мабуть, певні правила, я так розумію. Ну, я приклад просто приводив. Слід сказати, що саме законом про психіатричну допомогу, так. про який сьогодні йде мова, встановлена низка прав особи, яка поміщена до психіатричного закладу. Так. І ці права мають в даному випадку вирішальне значення і гарантують особі, щодо якої вживаються певні так. заходи, той мінімальний комплекс прав, зокрема, це, по-перше, особа має право на безоплатну правову допомогу в даному випадку. Так куди ж вона звернеться? Вона обмежена. Так, секунду. Вона має, що? Давай, от зараз. Так. Безкоштовне лікування гарантується обов'язок особа, і навчання. Анна, кажи, будь ласка, особа має право спілкуватися з адвокатом, спілкуватися наодинці. Тобто це... відповідно, без присутності сторонніх осіб, згідно з правилами внутрішнього розпорядку, які діють у певній установі. Перепрошую, у вас були випадки, що приходив адвокат і спілкувався наодинці з пацієнтом? Ну, чому ні? Є віддільна кімната, чоловіка визивають, ніяких проблем здесь нет. Можливо, вам це ті пацієнти, які проходять про кримінальних справах, ймовірно. Тобто не ті пацієнти, яких примусово госпіталізують. Крім того, встановлена таємниця листування вказаної особи. Особа, яка поміщена до закладу вказаного типу, має також право на те, щоб повідомили про застосування до неї певних заходів лікування, про її госпіталізацію. І слід сказати про те, що... Вказані заходи, названі мною, вони не вичерпні. Законодавством встановлено більш ширший перелік цих прав. Крім того, особа, щодо якої вирішується питання про примусову госпіталізацію, вона має право також бути присутньою в судовому засіданні, в якому вирішується була. Питання. Була. Вона обов'язково там присутня. Надавати відповідні пояснення, які враховуються також під час вирішення цієї справи. І хотілося б також зазначити ще такий момент. Під час вирішення питання про примусову госпіталізацію, по-перше, законодавством встановлені сроки, протягом яких кожен із учасників цієї процедури приймає відповідне рішення. Так. По-перше, апеляція, скажіть. По-перше, це лікар, який приймає рішення про госпіталізацію. Далі, протягом 24 годин після такої госпіталізації... Тут порушень немає. Немає тут. Тут все нормально. А далі головне апеляція. Тепер, що її поклали до психлікарні. І питання в тому, які шляхи... Я приходжу через 3 неділі до цієї жінки, а мені лікар каже, так ми ждемо апеляцію, вона 3 неділі вже лікується. Скажіть, будь ласка, я запитую лікаря, а скільки вона може лікувати? Такого терміна, каже, немає. Ви можемо її тримати до посинення. Давайте про апеляцію конкретно. Скільки розглядається апеляція? За який період? Тому що справді людина там може віддати певну частину життя, перебуваючи в лікарні. По-перше, нормативно це визначено. В законі України про психіатрію вказано, що до судового рішення особи лікуються за призначенням і за рішенням лікаря-психіатра. Так. Поки не буде остаточно судове рішення. Апеляційний суд в зв'язку з нинішнім кадровою нестачею суддів і завантаженістю справами може розглядати щодо суду першої інстанції визначений 24 години строк розгляду по першій інстанції. А от щодо апеляційного перегляду законодавчо не визначено обов'язково. От так. Строку. Ось вам іде собака зарита. От. Ну, тобто вона може там місяць і два місяці цікава. І розглядатися питання. Причинно-наслідкова, яка, якби такий зв'язочок. Дивіться, з одного боку, органи там до слідства там або слідчі органи там і так далі, і суд може легко людину в принципі направити на обстеження в психіатричну лікарню. Правильно, в принципі, там да, за там скоєння там соціально там небезпечних дій, там вперед, коротше, обстежуйся. А от зворотній механізм вже повною мірою в руках психіатра. Тому що якщо людина визнана психічно хворою, і це встановлено там, значить, і так далі, то суд уже окремо не може там і суд, або органи, або слідчі органи, вони не можуть окремо там визнати, там дати людині можливість якимось чином апелювати безпосередньо до органів судочинства там або до правоохоронних органів. Тому що вона вже, а хто ж її буде слухати
людину з діагнозом. Ще тут я хочу сказати, що є певна дуже серйозна така якби соціальна думка, да, або соціальна складова. Це те, що у нас здебільшого бояться людей, там бояться і остерігаються, да, тих людей, які перебувають там, значить, на лікуванні в клінічній лікарні. Хоча насправді є така статистика, що серед скоєних злочинів насправді в нашій країні лише 2% скоюються людьми з психічними хворобами. Це на захист людей, які мають влади психічного здоров'я. Олексій, скажіть, будь ласка, в вашій практиці, чи взагалі в судовій практиці, так, мабуть, краще буде говорити, як часто існували по таких наших справах, подібні нашій, корисні мотиви? Коли родичі, знайомі, просто аферисти, а і у нас такі випадки ми теж розглядали в нашій програмі, звертаються до психіатричної лікарні, ну, з вимогою визнати цю людину психічно хворою і, власне, помістити її на примусове лікування. Чи враховується така обставина, чи такі обставини? Тобто людина може бути психічно хворою, але вона не несе загрози і може собі тихенько мешкати. І лікуватися в амбулаторії. До речі, лікуватися такі ось мотиви, які начебто стороною йдуть, але існують все ж таки. Ну, дані мотиви, вони за своєю природою прихованими є. Тому їх можливо виявити лише, якщо на них хтось вказує. І такі дії вже вони щодо близьких осіб, ну, родичів, умисні дії, вже ж, якщо вони будуть виявлені, на них буде відповідна реакція. Поруч з цим, не в моїй практиці, я навіть не чув, що в судовій практиці десь хтось колись в судових засіданнях, принаймні в нашому суді, я про це ніколи не чув, що хтось заявляв про, ну, з осіб, щодо яких має намір медичну установу стосувати примусове лікування, хтось із них заявляв про те, що це мої родичі роблять спеціально для того, щоб позбутись мене. Я не чув цього. Тобто таких випадків не було. Я теж такого не слухав. А я чув дуже багато і читаю. Ні, що за Денисенко виявляється, що фігуранти або учасники, ну, цієї теми, ось і суд, і психіатрична лікарня, вони говорять, що ті, кого хочуть запроторити в лікарню, вони не висували протестів. Я правильно вас розумію? Що самі ці люди не говорили, що... З приводу родичів я не чув про це. З приводу, а вже ж, більшість, коли до особи застосовується процедура примусового лікування, вже ж вона буде проти. Тому що якби вона була за своє лікування, не виникало б навіть підстави для звернення до суду. А вже ж це апріорі, вже ситуація є спірною. Тому йде звернення до суду. Поруч з цим, без наведення конкретних, без дослідження матеріалів справи, без приведення прізвищ, ситуації, ми просто говоримо про ідею. Так, ми не можемо говорити про діагноз, але можемо говорити про перспективу цієї конкретної жінки. В даному випадку вона проходить лікування. Є перспектива, що вона вилікується? Чи все ж таки є таке слово, я знаю, як воно звучить фахово, деменція, стареча деменція, коли просто, ну, психічні розлади, поправте, розкажіть. А чому? А деменція? Так, коли людина просто з віком втрачає зв'язок з реальністю, маразм, ну, що там? Ну, к сожалению, на сьогоднішній день деменція не излічима. Ось, це я і натякаю. Это тобто, прогресирующее заболевание. Ага. В неї більше шансів все ж таки вилікуватись, чи... У нее много шансов просто социально адаптироваться и понять, что кое-какие заявления, проявления – это были болезненные состояния. То есть человек должен понять, что он был болен. Якщо людина зрозуміє, що вона була хвора, то це означає, що вона вилікувалася, так? Так, да, вона виздоравлює. Людина повинна зрозуміти. Крім того, психіатрія – це наука тут. Яка тримається в такому закладі, до якої була застосована примусову госпіталізацію, вона має право звернутися до суду із заявою, коли відповідно щодо припинення, про припинення, так, звичайно, про припинення. А хто їй допоможе? Оцій людині хто допоможе? Формально це як зробити? Тому що в мене також він... Вона, цей чоловік, спочатку обращається. Во-первых, може писати. Ніхто не запрещає. Пожалуйста. Ну, уже писала, вибачте. Написала, да? В суд, уже, чекає апеляції. Просто дивіться, сроки, і писала, сроків немає. Водоканал вона також писала. Тут
Ну да, кто будет читать? Водоканал, она, вы говорите, что она у нас там полностью ничего не может. Она может. Не может, может, але ну, почему не может? Она же апелляция. Поясніть мені, будь ласка, ситуацію. Жінка хоче позвонити назовні. Мені, вам і їй. Як вона може це зробити? А ви кажете, у нас там є телефон, ми якщо треба даємо. А хто це може перевірити? Чи даєте ви їй телефон, а що, щоб вона позвонила сусідам, проверять? Адвокату? Як може вона позвонити? Чоловік має право звонити. Має право, так. Ніхто його в этом не ограничивает. Ніхто. Ви знаєте що, коли... Перевірити лише спробу. Добре, кому вона має звонити? Як перевірити? Я не знаю, як вам перевірити. Давайте уявимо таку ситуацію, що дзвонити нема кому. Да? Тобто сусіди ми бачимо, да, найближчі... Ні, там один сусід. Ні, в цьому випадку є сусіди, найближчі родичі, які вважають, що, ну, що вона там прибуває правильно. Кому вона має звонити? Тільки дитя. Діти теж були на суді. Останнє практичне питання. Скажіть, ні, це не до вас точно. А в неї житло є? Є. Є. Конечно. А де гарантія, що в неї це житло залишиться? Згідно з законодавством, згідно з вказаним нами законом, за особою, до якої застосовано примусову госпіталізацію, зберігається право на житло. Угу. Крім того, я б хотіла ще зазначити, що особа має право на відшкодування шкоди у випадку незаконного тримання її в закладі вказаного типу. Це також два права. І з практики, я вам скажу, дуже багато випадків, ми читаємо всі, читаємо інтернети, газети, де сказано, що після того, як людина побуває, є люди, які намагаються зробити, і в цьому допомагають, і коли людина не є здатною, а потім забрати її квартиру. Я не кажу про цей випадок, але факти таких дуже багато, де і судді задіяні, і прокурори задіяні, і все. Я не кажу про цей випадок, що тут саме так. Скажіть, будь ласка, які шанси, що, наприклад, я не подобаюсь Андрію. Він разом з Ганною, ну, тобто вони добре знайомі, дуже-дуже-дуже добре, напишуть. Тобто Ганна погодилась на послугу. Послуга наступна. Вони пишуть проти мене свідчення, що куда? Я, ну, неадекватний. Спочатку для, до правоохоронних органів. Куди пишуть вони? До правоохоронних. К нам? Так. Кажуть, його треба лікувати. Тобто ми... А, ну я вам скажу, що у нас дуже часто бували случаи, коли, послушайте, коли родственники, сусіди пишуть заявлення, в якому указано, как бы, що там є признаки психічного розстройства. Виїжджає врач і говорить, що, извините, в даній ситуації нету показаний для принудительного. Я сам так звертався, дійсно так було, да. Это действительно так. Неужели ви думаєте, що ми, виїжджаючи, осматривая пацієнтів, ми всіх ложимо в больницу? Угу. Ну, тобто, чим більше пацієнтів, тим краще ми працюємо. Я жартую, звичайно. Я думаю, що чим менше пацієнтів, тим краще ми працюємо. Окей. Тому таких случаев, повірте, намного більше, коли родственники хочуть, а ми не можемо, ми об'ясняємо, що в даній ситуації... Немає підстав. Да, в даній ситуації підстав немає. От просто знаєте, що найцікавіше? От де ось ця межа, коли підстава з'являється, і її поки що, наприклад, немає? Тому що скарги в водоканал? Ну там же не тільки скарги. Так, ну правда, насправді ми просто не знаємо. Об'єктивні, так. Да. Ну, там, там написано в законі об'єктивні якісь суд відомості, там є, що вказують. Об'єктивні доказательства. Так, які, да. Ну, наприклад, назовіть факти суспільно небезпечні дії, які вона вчиняла. Назовіть. Я це один із основних. Мене, да, будь ласка. Я вам ще раз кажу, в суді я не присутствувала, да? Ні, ну, но я знаю, що було два засідання, так, да, суда. Так. Ви це знаєте? Да. Знаєте. На першому суді, між прочим, прокурор був за надання этой допомоги. И он настоял на том, что соберутся еще данные, дополнительные данные по данному пациенту. И был второй суд, где были предоставлены более полные данные. Тобто це виключає можливість помилки по даному конкретному, конечно, епізоду? Звісно. Я нагадаю, ми говоримо про конкретний випадок у Кропивницькому. Жінку помістили на примусове лікування за рішенням суду. Однак вона з цим не погодилась, не погоджуються і, ну, деякі особи, які з нею знайомі. Але тим не менше, ми розглядаємо цей випадок прямо тут і зараз. І все ж таки, гіпотетично, від тюрми і від суми, що називається. Я вже почав говорити про те, що якщо там, наприклад, як на мене хтось поскаржиться і скаже, що я там не психічно хворий. Якою є гарантія, що в психіатричну лікарню потрапить лише психічно хвора людина, яка має підстави там знаходитись? Тому що не всі психічно хворі мають бути примусово знаходитись в психлікарні.
Закон точно це гарантує? Ну, процедура, яка існує, яка виписана нормативно, якщо всі з учасників цієї процедури добросовісно, якісно виконують свої службові обов'язки, я вважаю, що це є гарантією того, що опиниться лише той, хто має. Ага, лише якщо прогалина буде на певній ланці, на цього ланцюжку, так, а вже ж. То він питання, хто має це контролювати? Ну, це стосується, ну, не обов'язково прокуратура, по-перше, ну, що стосується компетенції лікарів. Прокуратури забрали ці права. Що стосується лікарів, то є лише певний є реєстр експертів, в тому числі експертів з психіатрії, які мають виконувати ці дії. Цю особу може бути позбавлено ліцензії експерта-психіатра, наприклад, як покарання, якщо буде, якщо міністерство дійде до висновку, наприклад, що вона недобросовісна або неякісно проводить ці експертизи, або її висновки є неправильними. По-друге, є гарантія кримінальної відповідальності експерта за завідомо неправдивий висновок. Це кримінальна відповідальність передбачена статтею 384 Кримінального кодексу України, і вона дійсно є. Щодо суддів, також є відповідальність за завідомо неправосудне рішення, є у суддів дисциплінарна відповідальність за неналежну мотивацію рішення будь-якого, тобто якщо суддя винесе рішення і не надасть мотивів, чому він приймає ті чи інші докази або відкидає їх, його може бути піддано дисциплінарному стягненню також. Якщо, уявімо, у нас кілька хвилин, мабуть, що лишається, ось жінка знаходиться там. Які у неї реальні шляхи сьогодні? По-перше, ми погоджуємося, ми не оскаржуємо висновок лікарів, однозначно. Ми говоримо про те, все ж таки, як поставити крапку в цій історії, що для цього потрібно зробити. Депутат міськради може написати кудись звернення і запросити альтернативну експертизу з Харкова чи іншого міста. Що може бути, крім апеляції, яку ця жінка вже написала до обласного суду? Ну, ми ж чекаємо рішення апеляції. І скільки ми ж... Якщо... А, ну, добре. Ну, це не ко мне вопрос, і скільки ж вже по сроках, да. То вже да, інше. Безусловно. Тобто, жінка вирішила, що неправильно її помістили в лікарню. Вона подала апеляцію. Які реально сроки? Поки ми чекаємо апеляцію, вона проходить лікування. Її состояние улучшається. Скажіть мені, будь ласка, апеляція і відповідно має бути інше судове засідання в апеляційному суді. Так. І апеляційний суд обов'язково має отримати незалежну експертизу, чи іншу експертизу, чи нову експертизу. Чи буде користуватися матеріалами справи попереднього, ну, суду першої інстанції? Буде користуватися наявними матеріалами справи. В разі, якщо колегія суддів дійде до висновку, що суд першої інстанції неповно дослідив, вона може навіть перепризначити експертизу апеляційний суд, може скасувати рішення направити для повторного розгляду, може скасувати рішення і відмовити в задоволенні заяви. А може ця жінка оце так зробити? У неї є кошти в таких умовах? От вона хоч я розмовляв з цією жіночкою, мені просто не дали говорити, тому що я хотів індивідуально з нею поговорити, тому що у присутності лікарів вона і не має обмеження спілкування. Вона не може фонд таке. Приїжджає журналіст, приїжджає сам депутат. Сам пацієнт може відказатися. А или... якщо він вона не відмовилась, але індивідуально я не зміг поговорити з нею. Представитель состояние його. Не всі люди можуть спілкуватись віч-навіч з цим пацієнтом? Ну, звісно. Во-первых, состояние ее психическое на момент беседы. Ну, да? Цим все это можна прикрити все. Ну, почему вы все считаете, что мы чем-то прикрываемся? Мы действуем строго в рамках закона. Строго. У нас до этого случая, который мы, вот, мы начали рассматривать, я не помню, чтобы у нас какие-то были давайте судами по цій ситуації зробимо. Или что-то еще. Давайте от ми трошки далеко відходимо. Давай так, я прийшов для того, щоб індивідуально і своєю помічницею поговорити з цією жінкою. Я розумію, що в присутні лікаря, а ззаді три працівники медичного закладу. А лікарі психіатричної лікарні діяли по інструкції, я так розумію. Ви можете лише вимагати від них, аби вони показали цю інструкцію, що мають бути представники чи співробітники лікарів. Я б хотіла вам ще сказати, що крім того, є інститути такі, як громадський контроль за відповідно за діяльністю психіатричних закладів. Ви, крім того, маєте... А як громадський контроль? Ось громадський контроль прийшов. Ви маєте можливість оскаржити рішення дії або бездіяльність посадових осіб вказаного закладу відповідно до власника такого закладу, до вищестоящих посадових осіб або до суду.
Тобто законодавством встановлено вказана можливість. Крім того, слід сказати, що представники об'єднань громадян можуть відвідати також осіб, які тримаються в цьому закладі. А вони можуть індивідуально поговорити десь окремо? От без лікаря, який коментує? Згідно інструкції не можуть. Давайте не можуть, економити час. Дивіться, апеляція є. Тепер громадськість може написати в Мінздрав, що називається, і контролює це питання, і вимагати, можливо, нової експертизи. Відповідно, це може бути звернення щодо повідомлення вказаних фактів. От щодо додаткові факти можуть бути підставою для розгляду справи по-новому, що називається, з новою експертизою. Можуть. Якщо в суді апеляційної станції будуть відомості про те, чому дані докази або дані факти не могли подати під час розгляду суду в першій станції, вже ж можна. Ну, можливо, вже ж апеляція може їх прийняти. Ну, одним словом, ви стверджуєте, що таких випадків не так часто, чи взагалі це вперше, але тим не менше, що навіть вперше сталося, і ми це висвітлюємо. Що можна порадити всім? Ну, знаєте, що можна порадити всім? В Україні там, здається, вже 2 мільйони осіб, серед усіх 40 там з чимось мільйонів українців, психічно хворих. Тому, як казали чекісти колись, те, що ви не сидите, це не ваша заслуга, а наша недоработка. Це жарт, звичайно. Але тим не менше, гарні, дружні стосунки з дітьми, знайомими, сусідами. Це принаймні частково запорука того, що на вас не поскаржаться, куди треба, і ви не опинитесь там, де треба. Лікарі свого боку запевняють, що це виключено. Це було ток-шоу «Ми». Дякую, що дивились.